У Черкасах ще в грудні на базі Пологового облаштували тимчасовий ковідний шпиталь. Тоді це рішення збурило і колектив закладу, і пацієнтів. Люди навіть виходили на мітинг. Та попри спротив, госпіталь обладнали, і він чекає на пацієнтів. Щоправда, за 2 місяці не прийняв жодного, бо захворюваність на Черкащині пішла на спад. Як працює заклад нині, бачила Ірина Цимбал. Коридори і палати 4-поверхового приміщення Пологового майже порожні. З кінця грудня тут облаштували тимчасовий шпиталь для інфікованих коронавірусом. Для цього приміщення дообладнали. Ось зроблено киснева мережа. Перший, четвертий поверх для тяжких пацієнтів. Електричну мережу по всіх поверхах провели нову, додаткову. У пологових залах – реанімація. До кожного ліжка на 1-му і 4-му поверхах підвели кисневі точки. Їх 21. Закупили 2 кріоциліндри, поставили на рампи 20 балонів, розповідає медичний директор тимчасового стаціонару. Тут є і дизель-генератор, резервне живлення. В окремій кімнаті зберігають кисневі концентратори і апарати ШВЛ. 86 кисневих концентраторів і 4 апарати ШВЛ. Поки сформовано 2 ковідні бригади. У шпиталі працює 54 людини. З 250 працівників Пологового тут залишилося 45. Усі за контрактом. Надія Крамер у Пологовому працює все життя. До перепрофілювання закладу була старшою акушеркою, нині – старша медсестра. У жінки контракт на 3 місяці – до 31 березня. Відділення повністю готове, підготовлене. Медикаменти, пройшли навчання, але так і не працювали з пацієнтами. Отримуємо тільки згідно контракту мінімальну зарплату. Заклад простоює з кінця грудня, каже керівник. Саме тоді пішов спад захворюваності. Але тут щодня на поготові. Кількість недужих у західних областях розслаблятися не дає. Працює в режимі очікування. Люди виходять в даний робочий час і є в нас чергові, які чергують в нічний час, щоб не було розкрадене майно. Прості із-за того, що спад захворюваності. Нині заклад підпорядкований міській інфекційній лікарні. Тимчасовий шпиталь облаштовано на 110 ліжок, але на 1-му етапі буде задіяно 40. Якраз роботи буде на 2 сформовані бригади. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у YouTube та слідкуйте за найоперативнішими і найактуальнішими новинами України та світу.